Дима, я сейчас тебя ударю. Почему? За что? Я тебя чем-то обидел? Все, готово. Скандал! Что, все? Так не бьют, знаешь, как бьют? Прости, пожалуйста, я просто хочу... Так, извини, а хочешь вот, ну, прославиться? Хочешь популярность? Вот еще, не хватало! Подходишь на вечеринке к звезде, бьешь его в морду, ну. И все, а тебе завтра все пишут. Вася Фролова избила Виталия Козловского. Вася Фролова, хулиганка. И все, ты звезда. Самое ужасное, что мне стоит не подойти к какой-нибудь звезде, так сразу же пишут то же самое, понимаешь? Или что не так посмотреть, сразу скандал. Это ужасно. О, ладно. Да, в нашем украинском шоу-бизнесе вот достаточно, я же говорю, прикоснуться плечом, ничего не сделать, как уже скандал. Но у наших соседей ничуть не лучше. Вот посмотрите на Нюшу бедную. Она уже пресс-конференцию собрала из-за своего скандала. Талановита людина талановита в усьому. Цю істину вирішила підтвердити Аня Шурочкіна, у народі більше відома як Нюша. Співачка вже і на ковзанах каталась, і мультики озвучувала. А тепер ще й головною героїнею світового мюзиклу «Пітер Пен» вирішила стати. Так-так, за результатами народного голосування, Нюші дісталася роль примхливої феї Дінь-Дінь у музичному шоу, яке, за словами організаторів, збирається підкорити усі континенти. У нас в країні дуже мало талантливих актрис, які можуть зіграти всемирно известном мюзикле одну из главных ролей и сделать это действительно достойно. Мабуть, Нюші захотілося перевершити успіх своєї колеги Анастасії Стоцької, яка після 12-річної перерви з тріумфом повернулася до усесвітньо відомого мюзиклу «Чикаго». Я не то, що хотіла, була уверена, що я там буду грати. Так хотіла, що навіть просунула акторку Анастасію Макеєву, яка відіграла у мюзиклі на хвилиночку 160 вистав, а при цьому ще й брудом її щедро полила, звинувативши у профнепридатності та лицемірстві. Та, схоже, скандали на мюзиклі «Чикаго» – це квіточки у порівнянні з Пітером Пеном. Тут якось не пішло із самого початку. За два місяці до прем'єри, яка мала відбутися наприкінці жовтня, у Москві будівельники випадково вилили цемент прямісінько на «Бентлі» продюсера шоу Артура Шачнева. Та навіть не той факт, що авто, яке коштує майже 9 мільйонів російських рублів, не підлягає ремонту, так засмутив чоловіка. Тут інша халепа. У машині був сценічний костюм головної героїні майбутнього шоу. Костюм придется снова отшивать в Европе, а также срочно перекраивать график певицы Нюши и отправлять ее на примерку нового платья. Уже через два тижні Шачнев, який мало не плакав через пошкоджене авто і сукню, шокував загал повідомленням про те, що в односторонньому порядку розриває з Нюшею контракт та виганяє її зі свого масштабного шоу. Нюша не виповнила условия договора должным образом, срывая ряд рекламных пиар-компаний, репетиций, съемок клипа, записи сингла и либретто к шоу. Постоянно отменяя обозначенные даты, оговоренные в контракте, ссылаясь на занятость другими проектами, не имеющими отношения к проекту «Питер Пен». Ну, конечно, выгнать это жестко, потому что я, как знаю, Нюша очень ответственная, и я думаю, что если бы она не была бы уверена, что она справится, она бы не пропускала бы. Если даже пропускала бы, господи, что в этом такого? Можливо, молода співачка просто не здогадувалася, що доведеться так багато часу проводити на репетиціях мюзиклу. Надо отказаться, наверное, от какой-то каких-то концертов, от денег, чтобы это, наверное, скорее всего, такой такого дела должно быть желание принять участие в мюзикле, потому что с этого особо тебе ничего не заплатят, я знаю. И получается, что ты теряешь деньги. И в ее случае, я думаю, что так же и получилось. А хто ж хоче втрачати гроші? Та як показує практика, за двома зайцями поженешся, жодного впіймаєш. От і маємо від артистки, яка жодного разу не була замішана у скандалах і підтримувала цнотливий янгольський образ, тепер вимагають мільйон євро. За словами Шачнева, якраз такою є сума матеріальних збитків його компанії за підрив репутації шоу та непрофесійне ставлення Нюші до роботи. Ого, це ж скільки 24-річній співачці доведеться співати на корпоративах, щоб виплатити таку величезну суму? Припустімо, якщо вірити ЗМІ, її гонорар за виступ становить 25 тисяч євро. Отже, артистці доведеться відпрацювати аж 40 концертів. Або не доведеться, бо шокована цими подіями Нюша навіть не думає відступати. Ми намагалися добитися від них підписання ніякого графіка, общего, согласованного, где мы четко должны прописать даты, где будут все или те или иные мероприятия происходить, мы, к сожалению, так и не смогли этого добиться. А тут вдруг от них поступает предложение сократить как бы их финансовые обязательства по отношению к нам на 40%.
І саме себе називає жертвою вона. Між концертами та виступами брала участь у фотосесіях, записала пісню, знялась у неякісному кліпі. І усе це заради мюзиклу. При цьому обіцяного гонорару за 3 місяці так і не побачила. Вона не використовується. До определенного этапа, да, и когда дело дошло до закрытия финансовых обязательств по отношению к нам, выкинули вот такую вот фертель. Зважаючи на усі обставини, ця мила і тендітна дівчина готує удар у відповідь. Я думаю, что мы в любом случае должны как-то, конечно, компенсировать, по крайней мере, нам должны оплатить выполненную работу, которая уже выполнена, да, ми, звісно, будемо якимось образом требувати, можливо, через суд. А тим часом продюсери шоу Пітер Пен швиденько знайшли нюші заміну. Тепер феєю Дінь-Дінь офіційно стала інша відома співачка – Юлія Савичева. Щоправда, чекати на мюзикл із її участю доведеться довгенько. Прем'єра відкладена до лютого 2015-го. Та, здається, на скандалах довкола казкового шоу крапку ставити ще зарано. Тож казочці не кінець.